На часі підбиття підсумків тижня – це щотижневик день з одним вітаю. І на початку – добрий вітань на адресу наших захисників. У п'ятницю, 14 жовтня, на Свято Покрови в Україні відзначали День захисника Вітчизни. Свято Покрови Пресвятої Богородиці здавна обрали наші пращури своїм козацьким святом. Вони вважали, що саме Матір Божа своїм покровом неначе покриває, захищає і оберігає воїнів українських, захисників своєї землі. Минулого року президент України оголосив 14 жовтня державним вихідним. Святкування ж на міському рівні розпочалися вже ввечері четверга. І навіть дощова погода, що тривала увесь день, не змогла завадити урочистостям. Голова міста, його заступники, представники свідомої громади і, звісно, самі винуватці урочистостей – воїни-захисники України. Перед святковим заходом у міському палаці культури насамперед кладуть квіти до меморіального знаку загиблим в зоні АТО побратимам. До цього нового у Кременчуці патріотичного витвору ковальського мистецтва йдуть разом і окремо. Ось квіти підносять батьки навічно молодого Артема Носенка. Мама не стримує сліз. Її сину цьогоріч мало б виповнитися всього лише 25. Пам'ять про полеглих в Україні сьогодні шанують навіть іноземні гості. Військові з братніх країн, чим тільки можуть, допомагають нашій армії у визвольній боротьбі. Ми знайомі з волонтерами з Кременчуга, ще з Майдану, коли був Майдан. Я там на Майдані теж був. Функцію начальника охраны нашей медицинской службы с Литвы, которая привезла медикаменты, психологов, хирургов. И, значит, мы их охраняли там, чтобы с ним ничего не случилось. Ну и с тех пор познакомились с ребятами из Кременчуга, которые сейчас занимаются волонтерской деятельностью. Значит, мы везем им и одежду, и продукты. И с ними вместе едем на линию фронта и передаем прямо в руки солдатам. Реабилитационный центр, который начал сейчас работать, привезли туда оборудование, компьютеры, тренажеры. И в дальнейшем заботимся о детях, которые там одежду сейчас в данный момент привезли, немало одежды детям, потому что холода начинаются. И поэтому сердце и желание всегда здесь. Слава Украине! Хлопці-українці, справжні патріоти своєї країни, однозначно раді новому державно затвердженому святу. Таке повинно бути, кажуть вони, адже Україна змінюється, змінюємося відповідно і ми. Я із міста Сніжної Донецької області в Кременчуг приїхав літом 2014 року, залишив тут сім'ю і поїхав з надією відвоювати свій дім. Ну і так сталося, служив у 79-й окремій аеромобільній бригаді. Всіх вітаю зі святом, тим більше, що це буде свято дійсно українське, дійсно День захисника Вітчизни, не 23 февраля, як був День Совєтської армії. Ми ж робимо нову Україну, тому зі святом, з новою Україною. Служив у 1-й танковій бригаді під Мар'їнкою, стояли, прослужили. От і 3 місяці. Люди, які пішли служити, обороняти нашу країну зараз, вони від цього пішли як добровольці, так як і я добровольець, так і від свого серця. Тому, щоб так от казати, що свято треба чи не треба, то воно треба. Як воно на час і на будущее. Всіх зі святами. Від щирого серця бажаю здоров'я і всього найкращого в житті. І я би кажуть, пам'ять наших побратимів, я би кажуть, нас завжди вони в наших серцях. Ну а вже у великій залі міського палацу культури ведуча насамперед закликає усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих на Сході героїв України. Далі на головній сцені Кременчука з'являються керівник міста і військові командири, щоб разом привітати присутніх із Днем захисника країни. Ми зібралися, щоб подякувати нашим захисникам. Захисникам, які завжди з нами, які поруч з нами. І тим, які, на жаль, схилили свої голови на полях війн. Прийміть щирі вітання зі святом, що уособлює доблесть і героїзм усіх поколінь нашого народу. Я хочу привітатися з цим святом і запевнити, що і надалі ми будемо стояти на сторожі нашої держави, нашого суверенітету. Опісля слів привітань насамперед було відзначено тих кременчужан,
які віддали життя за Україну. Відзнаки приймали їх діти, їх батьки. І присутні у залі самі ледь стримували сльози. Далі захисники вітчизни отримали ще безліч позитивних емоцій від поздоровлень і виступів артистів. А тим часом усі бажаючі ще й з цікавістю розглядали виставку військового спорядження і елементів армійського побуту, яка розташувалася у холі. Ми знову додаємо наші щирі поздоровлення усім, хто захищав і захищає вітчизну. І віримо у перемогу. Слава Україні! І у продовження теми. Після півроку служби у зоні АТО на чергову ротацію цього понеділка повернулись додому бійці військової частини 3059 Національної гвардії України. Повернулись усі 40 чоловік повним складом, живими і неушкодженими. Ближче до другого дня авто із захисниками гучно в'їхали на подвір'я своєї військової частини, де на воїнів вже із нетерпінням чекали товариші по службі і, звісно ж, найрідніші люди. Сльози радості, зворушливі обійми, безмежна подяка за гідну службу – то те, що переповнювало військову частину на Молодіжному. Як все було – далі без коментарів. Особовий склад тверезий, кількості 40 чоловік із зони АТО в повному складі прибув. Я дуже вдячний вам за те, що виконали свій обов'язок, захищали нашу державу, нашу батьківщину. Право, руч! Рокон, руч! Два місяці ми там пробули, в принципі, емоції зашквалюють, дуже хотілося додому. Хто вас дочекався? Дружина і мама. Так скучила. Спасибо, все, я ж говорю командирам, командири завжди, навіть хоч і строго, але завжди було добре, тому що вчили. Показывали, хоть я и был и первый раз там, но я же говорю, спасибо, и кушали, и тепло было, и все время заботились. Сын два сына у меня. Два сына у вас было, да? Ну, цель, мне близнец. Ну, брат мой близнец. Вы разом ходили? Да, мы, раз, мы вместе ходили на смену. Нет, ты хороший. Там ты же сбил, это мама. Чекали, дуже довго чекали. Їхали місяць, майже місяць, з дня на день, з тиждень на тиждень, дуже довго чекали. Щастя – це не описати. Те, що вони є, здорові, живі. І щоб всі живі, слава Богу. Слава Богу, що всі наші вернулися. Щоб всі живі і здорові. Особовий склад наш виконував завдання в зоні АТО, починаючи з квітня місяця. Всі те завдання, яке стояло перед особовим складом, виконали в повному обсязі. Сумлінно винесли до своїх обов'язків. Службу несли на блокпостах, на Маріупольському напрямку з метою недопущення прориву противника. Надалі на хлопців чекають відпустки та період реабілітації. До зони АТО кременчуцькі нацгвардійці не поїдуть найближчі два місяці, зазначив Олександр Аленін. Їх там нині змінили військові з південної частини країни. Ну а бійці військової частини 3059 тим часом повним своїм складом повернуться до свого звичного обов'язку – служити на спокій та порядок у мирному житті. Ну а у вівторок у Кременчуцькій школі номер 10 відкрили одразу дві меморіальні дошки на честь своїх випускників – загиблому в АТО молодому юнакові Артему Носенку та відомому в Україні письменнику Віктору Баранову. На відкритті був Євген Бодаква. На подвір'ї 10-ї школи сьогодні по обіді було дійсно людно. Проте привід для зібрання аж ніяк не святковий. Дві дошки пам'яті на честь майстра слова Віктора Баранова та захисника України Артема Носенка відтепер розташуються на стінах цього колись для них обох рідного навчального закладу. Ей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Майбутній захисник Артем Носенко закінчив цей навчальний заклад у 2009 році. Через 5 років після закінчення школи Артем Носенко пішов служити у 131-й окремий розвідувальний батальйон Збройних сил України. Загинув 15 грудня минулого року під час виконання бойових завдань у зоні проведення АТО під Маріуполем. На урочистому заході, звісно, були і батьки Артема. Крізь сльози мати розповіла історію із дитинства майбутнього військового. Коли Артему було років
років 3-4 він навчався в дитячому садочку, ходив. І прийшов додому, ну і щось там, зробив якусь шкоду. І я на нього так строго сказала: «Артем». А він каже: «Мама, це я в садочку, Артем. А дома для тебе я твоя радість і твоя гордість». І отак по життю це син, це моя радість і гордість. Був, є і буде завжди. Відзначимо, 28 жовтня цього року герою мало б виповнитися лише 25 років. Поряд із дошкою Артема Носенка увіковічнено пам'ять ще одного випускника цієї школи – Віктора Баранова, автора багатьох книжок поезії, прози, численних перекладів, літературно-критичних, публіцистичних публікацій, котрий за життя очолював спілку письменників України. На вшанування пам'яті майстра слова прийшла і його рідня. Він був простою, світлою, гарною людиною. І крім всього, він був великим українцем. Дай Боже сонцю бути золотим. Дай Боже дневі щасної години. Дай Боже тиші мертвим і живим. Дай Боже Україні, України. Це слова з його вірша. І це, ну, його основний мотив, його творчості і його життя. Гідних чоловіків тут пам'ятають і сьогодні. Колишні викладачі, рідні та друзі досі не вірять, що їхніх товаришів вже немає серед живих. Два громадянина України. Дві долі, об'єднані не тільки прогами рідної школи, яку закінчили з різницею майже в 40 років, але й великою палкою любов'ю до матері України, до рідної батьківщини. Старший із них, Віктор Федорович, боронив свою землю рідним українським словом. Молодший, Артем Вячеславович, робив це зі зброєю в руках на східних рубежах нашої держави. Їхнє життя, їх життєва позиція є прикладом для сьогоднішнього покоління і для майбутніх поколінь. Далі ж перев'язані чорними стрічками квіти заполонили підніжжя меморіальних дошок. Вклонитися Артему Носенку та Віктору Баранову прийшли не лише рідні і шкільний колектив, але й багато пересічних кременчужан. Люди одноголосно твердять, подвиг своїх земляків ніхто і ніколи не має права забувати. Вже у четвер у селищі Піщаному відбувся меморіальний захід. У тутешній гімназії відкрили одразу три пам'ятні дошки випускникам закладу, загиблим воїнам АТО – Антону Кирилову, Володимиру Шаповалу та Дмитру Андрусенко. Євген Бодаква розкаже більше. Дмитро Андрусенко, Володимир Шаповал, Антон Кирилов навчались у Піщанській гімназії в різні роки. І всі вони загинули на сході України, виконуючи свій службовий обов'язок. Для всього колективу гімназії стало страшним горем те, що колишні школярі стали заручниками страшного лихоліття війни. Коли помирає людина, це велике горе, велика трагедія для родини. Але коли гинуть люди за незалежність, за батьківщину, це трагедія для всієї держави, для всієї нашої України. Це були прості хлопці. Вони жили разом з нами, навчалися в цьому навчальному закладі. Але коли прийшла біда на нашу землю, вони разом із своїми військовими частинами пішли захищати батьківщину. Це дійсно були герої. Відтепер пам'ять про героїчних випускників розташувалась на стінах цього колись для них рідного навчального закладу. І сина, і святого духа. Амінь. У зону антитерористичної операції 19-річний Антон Кирилов пішов добровольцем. З березня 2014 року проходив службу в 93-й окремій моторизованій бригаді, а 27 серпня пропав безвісти в Іловайську. У той день хлопець дзвонив додому. До останнього дня герой не зізнавався родичам, де знаходиться. І тільки того злощасного дня зізнався, що не може вийти з Іловайського котла. Ще один випускник гімназії, Дмитро Андрусенко, був старшим розвідником, служив за контрактом. Охороняв Донецький аеропорт, де й загинув у 2014 році за прикрого збігу обставин.
Товариш по службі Дмитра, почувши якийсь раптовий шум, розцінив це як проникнення у будівлю аеропорту та застосував зброю на ураження. Тобі, Україна, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку. Життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україна, моя батьківщина. Були на урочистому вшануванні рідні обох військових. Проте через хвилювання говорити їм було вкрай важко. Третій випускник гімназії Володимир Шаповал. У серпні 2014 року 38-річного чоловіка мобілізували до лав армії, а пізніше він перейшов на контракт. Був молодшим сержантом в 92-й окремій механізованій бригаді. Загинув чоловік 6 березня цього року під містом Щастя у Луганській області. Авто, у якому він їхав, підірвалося на гранаті. Не може змиритися, що його більше немає мати військового. Жінка каже, пам'ятає, як приводила у перший клас сюди ще маленького сина. У цих стінах пані Валентина розповідає, її дитина виросла справжнім чоловіком. Мій син був люблячий син. Любив життя. Заради життя і пішов на цю війну, яка, звісно, войной нельзя назвать. Но все равно, он все время повторял, никто, кроме меня, никто, сынок, ну может уже, что? Да остановись. Я хочу, чтобы жизнь была лучше. Не стримували своїх емоцій і однокласники героя. 3 роки тому назад ніхто з нас не мог і представити, що почнеться війна з Росією. Що на сході України почнуть гинути хлопці, молоді хлопці, яким ще жить, в яких виростають діти, що Україна почне молодих хлопців тіряти. І мені зараз, як однокласнику Володимира Шаповала, дійсно тяжко. Відважного чоловіка тут пам'ятають і вчителі. Більше 20 років тому Володимир ходив цими шкільними коридорами. Його класний керівник досі не вірить, що колишнього учня вже немає серед живих. Людмила Федорівна пригадує, у класі хлопці поважали всі. Дійсно, я не прибільшую, абсолютно не прибільшую, щоб показати його в такому світлі, що він був найкращий. Ні, він був звичайною такою людиною, він звичайним хлопцем. Але дійсно, от він не був ніколи розгильдяєм, не був ніколи порушником. І навіть коли ми через 10 років зустрілися, і у нас був вечір зустрічі, ювілейний рік, 10 років, як вони закінчили школу, він підійшов до мене. Спасибі, я школу пам'ятаю. Як щось найсвітліше і найприємніше в моєму житті. Коли я узнала, що Вова АТО, я не здивувалася. Він пішов добровольцем. Меморіальні дошки на честь 3 героїв встановили за ініціативи колективу навчального закладу. Наразі ж випускники Піщанської гімназії знаходяться в зоні АТО. Сьогодні деякий солдат теж прийшов шанувати пам'ять побратимів, які ціною власного життя захищали свою батьківщину. Це день за днем, ідемо далі. У понеділок просто за якісь 10 хвилин до початку робочого дня, за словами медпрацівників 3-ї міської лікарні, їм було оголошено про такий собі бліцкрик. О 8-й рівно мер прибув з їх новим головним лікарем. Звісно, з журналістів теж були одні тільки журналісти мера, лише їм такі таємниці довіряють. Все сталося за лічені хвилини, і мер помчав на апаратну нараду, яка розпочиналася вже о 8:30. Що ж залишилося, так би мовити, за кадром, і як потім мер прокоментував свої дії, про це далі. Такого протистояння, як у 3-й міській, вже давно не бачила свідома кременчуцька громада. Мова про лікарню і владу. Зуб на її головного лікаря влада точила давно. Та як його звільниш, коли він шаленими темпами проводить 50-річну лікарню до ладу? То в нього відкриття нового відділення, то нова життєво необхідна апаратура, то нові ремонти, то взагалі нова будівля і нова кардіореанімація. Мерська команда, певно, зрозуміла, серед усього цього позитиву вони не втовпляться от так просто різко взяти і поставити там на царювання свою людину. Тож тільки-но головний лікар пішов у відпустку і виїхав за межі країни, до лікарні нагрянув аудит. Копали аж місяць, не накопали. Взяли ще 10 днів і таки виконали завдання. Оголосили про порушень аж на 800 з гаком тисяч. Наголошуємо – порушень.
Бухгалтери знають, що порушенням може бути, приміром, не здана вчасно каса. Це порушення. І без них, певно, не обходиться жоден аудит у жодній установі. Інша річ, на що той аудит цілеспрямовано. Головний лікар пише заяву до поліції, сам прохає розібратися у своїх же фінансових порушеннях. Але не чекаючи ані слідства, ані результатів з висновками, влада рішуче міняє головного лікаря-українця на нікому невідомого київського кардіохірурга Сичова. Це пріоритет мера, кажуть, і крапка. За день до звільнення пана українця влада йде у гості до колектива. Та усі прохання, виступи і взагалі налаштованість медперсоналу третьої захищати свого головного лікаря не мають для чиновників жодного значення. Нам повідомляють, що ставленика влади вже бачили у місті. Він звільнився зі столичного інституту серця. Далі і взагалі усе, як у тому детективі. До лікаря-українця, який до отримання результатів поліцейського розслідування виїхав у відрядження до зони АТО, мчить, виїхавши серед ночі, ціла делегація. Сам очільник міздоровуправління пан Середа, а з ним ще й журналісти провладної телекомпанії, мчать, аби вручити лікарю, якого згодом викликають просто із перев'язувальної, такий собі привіт від мера. Розпорядження про звільнення, навіть без підпису мера. Але з печаткою, певно ж поставленою теж глибокої ночі, бо число на папірці 7, а на годиннику – опів на 10 ранку. І це далеко від нас, це Волноваха. Пан українець не згоден із прописаним на папері звільненням, та ще й без автографу головного нашого любителя усіляких рекордів. А відтак рекордне за цинізмом звільнення з посади вважає недійсним і обіцяє панам хорошим зустрітися у суді. Вже вихідними, у неділю, аби не були такими розумними захисники свого головного лікаря, до лікарні йде перевірка. Про неї здогадувалися і говорили пошепки, але ж уявляєте, як збиває з пантелику звичайних медсестер та санітарок раптова поява панів-можновладців з невід'ємним бажанням знайти у бунтівній лікарні щось погане. Чи що знайшли, не про те мова. У понеділок, рівно о 8:00, мер сам привозить до третій свого ставленика – пана Сичова. І фіксували той факт тільки наближені мерські журналісти. Мер дуже поспішав. Відтак, з поля його зору зовсім випав відкритий лист, який підписало вже більше 220 людей – медиків і техперсоналу лікарні. Лист на захист свого головного лікаря Вадима Українця, у якому вони перераховують головне, що ним зроблено на цій посаді. Повірте, отримати копняка від влади за стільки зробленого – то, певно, треба дуже постаратися. Або ж у чомусь цій владі навідріз відмовити. У чому? Здогадайтеся з нашою підказкою. Сьогодні влада дуже вихваля свого нового призначенця і запевняє, тепер із паном Сичовим лікарня буде отримувати ще більше грошей. І він зробить ще більше. Я уверен, что он сможет руководить учреждением лучше, чем до этого руководил Вадим Вениаминович. Сьогодні, після апаратної наради, журналісти кількох видань буквально атакували мера Малецького запитаннями, насамперед про цю разючу історію пересадки лікарів. Методи абсолютно нормальні. Ми працюємо так, як повинна працювати Віталій влада. Олексійович, Максим Середа їздив за кошти міського бюджету в Волноваху і возив групу лікарів. Я думаю, що ви можете написати інформаційний запит і вам дадуть інформацію. Максим Середа там виконував свої посадові обов'язки. А ще для наших можновладців, які тут, у глибокому тилу, вже не знають, що б його таке з'їсти і випити, щоб побити черговий рекорд, а тому б'ють рекорди поїданням цукерок, поглинанням пампушок і пшеняної каші відрами і тонами. Так от, для наших молодих і здорових керівників робота лікаря-хірурга у військовому мобільному шпиталі імені Пирогова виявляється аж ніяк не є роботою у зоні АТО. А звільнення людини, яка перебуває в АТО, це суперечить закону чи ні? Оксана, хто перебуває в АТО, скажіть? Українець. Де він перебуває в АТО? В Волновахі, слава Богу, передової немає. Спеціально для тих, хто більше знається на їстівному і веселищах, наводимо цитату одного з інтернет-видань. Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова є адаптацією американської системи МЕШ – мобільний військовий хірургічний шпиталь. Як відзначають ініціатори проєкту, мобільні бригади можна розміщувати за 30-50 кілометрів від передової, вони розгортаються за 30 хвилин і не потребують особливих зусиль для монтажу. В ідеалі мобільний польовий шпиталь складається із сортувального модулю, операційної, перев'язувальної, модулю реанімації та намету особового складу.
Також у наявності транспорт, який оперативно доставлятиме з поля бою поранених. На цьому поки що поставимо у нашій розповіді про операцію з присадки лікарів три крапки. І навіть не маємо жодного сумніву, що далі буде. А дружньому колективу третьої бажаємо сьогодні насамперед триматися. І, звісно, врешті отримати свою перемогу. Легко не буде. Відстоювати правду і боротися із системою – це вам не кашу дармову тонами їсти. Представники цивільного корпусу «Азов» разом із атовцями пішли у антиалкогольний рейд місцевими так званими розливайками, бо вважають, що правоохоронці у цьому питанні, м'яко кажучи, недопрацьовують. Із трьох закладів, до яких за минулі вихідні встигли навідатись перевіряльники з народу, один таки виявився з гріхом. Натрапили на нього у районі вулиці Київської. Дивіться далі. Ось, власне, той момент, коли активісти, зайшовши до закладу, замовляють собі по 50 грамів оковитої, панянка за прилавком благополучно наливає прозору рідину, бере за неї гроші і видає решту. Все те активісти фіксують на відео спочатку потайки. Далі на правах споживачів просять чек, однак не отримують. Вони нам сказали тоді, ми вам випишемо касовий чек. Як це? Не виписується касовий апарат. Це, вибачте, контрольована державна операція. Алкоголь не може продаватися без касового апарату. Якщо немає касового апарату, то немає дозвільних документів, таких як ліцензія, реєстрація. У них не було зовсім документів, у них була прострочена ліцензія на торговлю пивом. Півлітрова пляшка горілки мінімальна, вона коштує 54 гривні, бачу помісно, мінімальна 54,90. Тобто, якщо 50 грам наливають, то це має коштувати не менше десь 5,50-5,40. Там же, де куди ми прийшли, це продавалось по 4,50. Тобто це що означає? Це означає, що це продавалося сурогат. Тож далі події у розливайці мали продовження вже за участі поліції. Спочатку патрульної, яка з'явилася на виклик активістів. Копи порушення законодавства вбачили і зафіксували, а от вилучати продукт невідомої якості не стали. Дивіться, вилучення – це слідча дія. Ми фіксуємо факт. Стаття 265 кодексу про дослідження безпосередньо вилучення предмету та зневіряє вчинення правопорушення. Дивіться, ми письмовим рапортом, помімо складання протоколів, доповідаємо Кременчуцький відділ поліції, де буде слідчий, де буде зареєстровано журнал єдиного реєстру. Сюди повинна приїхати слідчо-оперативна група, повинна здійснити вилучення, тому що це слідча дія. Слідча група далі дійсно приїхала, однак активісти переконані, можна було обійтися і силами патрульних. Якщо вони так і надалі будуть робити і нічого не вилучати, а вони це мають робити, це їхній прямий обов'язок, то, мабуть, будемо писати їх, бомбардувати листами інформаційного, щоб вони виконували повністю обов'язки. Адже якщо вони недопрацьовують, це вже є корупційні ризики. Як говорять азовці, завдання максимум таких антиалкогольних рейдів – то врешті побороти у місті таку давню проблему, як торгівля алкоголем невідомого походження. Проблему, яку чомусь уперто не помічають правоохоронці, активісти дуже просять, щоб помічали хоча б пересічні кременчужани. Фактично ця розливайка стояла під носом у правоохоронців. Тобто правоохоронці нічого знати не знають, бачать, не бачать. Тобто це може вторинно показувати, що вони там всі в долі і в схемі. Це потенційно. Я впевнений, в кожному районі нашого міста є подібні заклади. Нехай вони просто повідомляють. У нас є сторінки в соцмережах, там номери телефонів контактних. Або нехай телефонують, або пишуть адміністраторам, викладають фото. От, і ми, я гадаю, найближчим часом ці об'єкти проінспектуємо. Ну а тим, хто таки не гребує розливайками, активісти радять не соромитись запитувати чек касового апарату. То ваше законне право і гарантія на те, що ваш відпочинок не скінчиться плачевно. Вже у вівторок новий головний поліціянт міста зустрівся зі ЗМІ. Коли на вулицях Кременчука побільшає піших патрулів та чи слід очікувати чергових кадрових змін у міській поліції, дивіться далі. Будемо залучати кожного дня близько 90 чоловік. На вулиці будуть виходити наші працівники, які будуть охороняти спокій громадян. І також попереджувати скоєні цих же грабежів, розбійних нападів та затримання цих злочинців. А ось кадрових перестановок новий начальник міської поліції не анонсував. Тим часом на Молодіжному затримано групу осіб, які цупили речі з домівок кременчужан та спритників, які обрізали телефонні дроти. А ось пошуки 23-річного кременчуцького поліцейського, який зник на шляху до Вінниці, тривають. Справа перебуває на контролі у прокуратурі області.
6.10 він повинен був сідати на поїзд для відбуття, для подальшого проходження навчання. Ну так, він на поїзд не сів, і місце його перебування на сьогоднішній день невідомо. Відпрацьовуються всі можливі зв'язки його. Прокоментував головний поліціянт міста і перебіг розслідування щодо фінансової документації у 3-й міській лікарні. Нагадаємо, до правоохоронців ще у серпні звертався тоді ще головний лікар закладу Вадим Українець. Призначено комплекс експертиз, які ми направили не в Полтавську область, а направили в іншу область, сусідню область, для, як би сказати, правильного і всебічного розслідування кримінального провадження. Після завершення цих експертиз ми скеруємо матеріали до прокуратури для визначення кримінального проступку. Чи там він взагалі відсутній. Експертиза може тривати близько місяця. Про результати розслідування цієї та інших резонансних справ правоохоронці обіцяють інформувати. Ніч з середи на четвер для правоохоронців міста видалася дійсно гарячою і принесла із собою, на жаль, і трагічні події. Вбивство, пограбування з катуванням, викриття міні-виробництва самогону – то неповний перелік кримінальних подій станом на ранок. Про все докладно далі. У другій частині ночі ця зупинка громадського транспорту одним махом ножа перетворилася на місце злочину. Тут від крововтрати помер 28-річний чоловік. Одне ножове поранення в область шиї, на жаль, мало смертельний наслідок. Його наніс 21-річний немісцевий мешканець, якого правоохоронці затримали тієї ж ночі гарячими слідами. В ході затримання даного громадянина при особистому обшуку було виявлено знаряддя злочину. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Як стало відомо сьогодні, затриманий разом зі своєю знайомою намагалися покинути місце злочину. А от причиною трагедії стали, як часто буває, раптово виникли неприязні відносини на ґрунті ревнощів та вжиття алкоголю. До нас прив'язався. Де прив'язався? Прив'язався біля під'їзду. Ну, говорить, пиво будемо пити. Ну. Звали те саме, не хочемо. Не хочемо. Дальше що? Ну, пішли ми сюди. На остановку. На остановку. Дальше. Дальше і те саме прийшли. Він нас, ну, ми хотіли перекурити те саме. Ага. Доганяє. Ніколаєвич. І його. От сидіть, якраз розказуй. Б'є. Б'є його. Скільки разів? Я його це саме у шиї. Я не поняла це саме. Спочатку не поняла, що ножом або як. Нині винуватцю пригоди загрожує від 5 до 15 років позбавлення волі. Крім того, вночі середи близько 22 години було скоєно і зухвалий та жорстокий напад на підприємницьку родину Стережківки. Потерпілі повідомили про те, що група чоловіків в масках застосування сили заволоділи їх майном, грошима та ювелірними виробами. На місці події правоохоронцями встановлено, що до власників з метою вимагання було застосовано жорстокі методи катування. Сьогодні правоохоронці наполегливо просять усіх, кому бодай щось відомо про даний злочин, повідомляти на лінію 102 та звертаються до водіїв. Особливе прохання до водіїв, що рухались в напрямку села в проміжку часу з 20 до 22 години, надати відео і відео з реєстраторів до районного відділу поліції. Серед іншого, ніч середи відзначилася і викриття міні-виробництва самогону. Облаштував його 53-річний мешканець міста. Його малий бізнес в рамках профілактичного рейду розгледіли дільничні інспектори і були вражені масштабами виробництва. Оце все брага? Так. Да. А готовий самогон де? Вон, на старий раз. Зі старим перевіреним самогонним апаратом у чоловіка вилучили іще чимало складових виробництва. Загалом – два апарати для самогоноваріння, понад 40 літрів прозорої рідини зі специфічним запахом самогону та 900 літрів із рідиною світло-коричневого кольору – закваскою. Відзначимо, літр такого наробку коштував 40 гривень. Ну а тепер чоловікові загрожує штраф від 340 до 680 тисяч гривень. Той самий штраф або позбавлення волі на термін до 3 років загрожує і 42-річному кременчужанину, в оселі якого правоохоронці вилучили марихуану, прекурсори для виготовлення наркотиків та декілька грам метадону. І
і до справ судових. На третьому році справи у Кобиляцькому районному суді дожилися до оцінювання особистих здібностей прокурора. Так, цього вівторка на розсуд суду пан Москаленко презентував плоди його власного кропіткого творіння на ниві узагальнення даних, яке просив доєднати до матеріалів справи. В основу прокурорської праці лягли дані щодо з'єднання телефонних номерів та їх прив'язка до базових станцій. Отримані від компанії мобільного зв'язку відомості прокурор розібрав, скомпонував і презентував служителям ФЕМІДи. Зробив це сам, без фахівців та експертів, бо дані, на його думку, прості. Щоправда, узагальнював не все, а тільки те, що вважав за потрібне дослідити. Зі слів Дмитра Москаленка, працював, аби полегшити розгляд купи даних, на думку інших учасників процесу, аби ввести суд в оману. Досліджувати інформацію, яка міститься на дисках, при цьому в декількох файлах одночасно, звичайно, це викликає певні незручності. Тому я, користуючись своїм правом, зверну увагу суду на те, що в цій інформації, яку я надав, є от відомості, які я вважаю за потрібне суду дослідити. Відомості, які, на думку прокурора, варто оцінити, і презентував пан Москаленко учасникам процесу у Кобиляках. Примітно, що сам факт приєднання до матеріалів справи плодів прокурорської праці під назвою «узагальнення даних» захвату у сторони захисту не викликав, адже про аналітичні наробки прокурора до цього часу сторона захисту не відала. Обсяг інформації значний, нам його раніше не відкривали, незважаючи на те, що прокурор каже, що в ньому, в цьому узагальненні об'єднано декілька документів, але вибачте, одна справа, коли ти працюєш з одним документом, а інша справа, коли прокурор сам аналізує власноруч, не залучаючи спеціаліста, певні документи, які мають певні технічні позначення і робить якісь висновки. Як розумієте, презентація прокурорської праці опинилася під загрозою. Сторона захисту у суді заперечувала. Звичайно, ці матеріали не відкривались, бо це не є доказ. Прошу до протоколу занести заперечення особисто від мене про зачитання цього узагальнення, оскільки ніхто його нам не відкривав. Перше, друге, в реєстрі матеріалів досудового розслідування воно відсутнє, тому ми не знаємо, що там прокурор самостійно судів узагальнив. Суд таки дозволив пану Москаленку розповісти про його напрацювання. Відзначимо, для презентації своєї аналітики пан прокурор навіть особисто придбав мапу, аби надати суду Кобиляцькому урок кременчуцької географії. Далі були дати, локації і з'єднання маси терміналів із купами номерів, які пан прокурор у своєму наробку сміливо приписував Кунику, Крижановському та Пасічному. Ті лиш встигали дивуватися. Я просто дуже багато телефонів у мене було, що я не можу зрозуміти, які є, які ні. Ви намірено вводите в заблуждення? Суд помічали дважди по кожному номеру, ви сказали, що могли бути використовувати, а потім це як-то стыдливо умалчували. Уже як установлений факт, телефон Крижановського, Пасічного, Куника. З чого це взято? В залі суда я ні разу не сказав, що це мій номер телефону. Ви утверждаєте, що це вже встановлений факт. А де владельця? Ну, не знаю, треба сказати. Ну, як? Нам вже інтересуватися. Ви даєте частину інформації і створюєте впечатлення для суду. Годі й казати, що прокурорське узагальнення лунало ледь не як вирок. І це при тому, що прив'язка прокурором певних номерів під захисним ґрунтувалася переважно на прислівниках «мабуть», «певно», «можливо», «вочевидь». 81, так? Разом з телефоном, да, і 81, і два інші. Ну, це мій номер, а які два інші, я не знаю. Ну, не знаю, можливо, якась особа, яка вас переслідувала, постійно з вами їхала. Можливо, це той, хто проводив за мною слідку, там, фотографували, знімали, вели розшукові негласні слідчі дії. Можливо, це їхні телефони? Неможливо. Ну, як можливо? Так і не надавши суду доказів щодо належності певних номерів конкретним підзахисним, у своєму трактаті по узагальненню даних прокурор сміливо припускав. З'єднання останнє відбувається в 7.13 і потім лише о 19 годині 1 хвилину, що може свідчити про те, що особи, які користувалися цим номером, перебували разом. Вже по завершенні засідання Дмитро Москаленко нам повідомив, аби з купи електронних даних дійти таких висновків спецзнання не потрібні. Відтак він впорався сам. Ця інформація – це лише цифри. Цифри, хронологія, зафіксовано і все. Там немає ні прізвища, нічого і нікого.
Але інформація містить багато припущень. Ви з тим згодні чи ні? Це не прямі докази. Наскільки плід праці з узагальнення взагалі можна назвати доказом, наразі не вирішено. Сторона захисту тільки приступила до ознайомлення із наведеними даними. Поки ж зі сприйнятого на слух підзахисні зауважили. Дані, які наводить прокурор в різні дні засідань, різні. Інколи суперечливі, інколи геть полярні. А у відповідь почули. Що телефони зафіксовані, так, значить вони туди. А тоді 6.9 в залі суду казали, куди відходи. Ми дивились тут відео, по яких їздять 09 чи 08 машини. Ви сказали, що пасічний, згідно підтвердження телефону, втікали через село Піщани. Шановний суд, ви бачили, яка відстань? Певні обставини підтверджуються, певні – ні. Я вам про це казав, що я надаю матеріали, в яких є відомості, які підтверджуються іншим матеріалом кримінального провадження. Це не обов'язково усі. 20.9 в цьому залі цього судового засідання ви нам читали аналітичні записки, в яких навіть розказали про з'єднання, про моніторинг телефону, з номер машини, що це нібито хтось у двір Красіна заїжджав. А потім були підтвердження, що вони виїхали все-таки. Я ще тоді, вибачте, задавав питання, як це Крас там? Якщо їхати через Крас відеокамеру, значить це на Красну Знам'янку виїхати. Якщо на Піщани, то по вулиці Київській. Ви стверджували, що це пасічний з куником тікали. Тепер у вас протокол путі відходу написано. Ну не я ж його писав. Так ви стверджували. Ви просто вже, Дмитро Володимирович, ви просто вже самі заплуталися. Так запитання. Хто куди їхав? Прокурор не може відповісти, шановний суд. І замість після мови відзначимо, окрім дослідження прокурорської праці, цього вівторка у Кобиляцькому районному суді заслуховували судово-медичного експерта, який досліджував тіло судді Олександра Лободенка. Чи не найбільше свідки цікавилися відповідями на запитання на кшталт, чому не було виконано тієї чи іншої дії, передбаченої правилами, і навіть після понад годину допиту сторона захисту так і не почула ґрунтовних пояснень і посилань на належні нормативи. Ми так і не почули головного, все ж таки, чи мав він діяти якимось іншим чином. Експерт не зміг пригадати правил, ну не знаю, це хай вже суд надає оцінку такому факту. Заслухавши покази експерта, утвердилася сторона захисту і у своїх сумнівах щодо походження куль, представлених у якості доказів. Так експерт повідомив, яким є порядок передачі та збереження куль та шроту. Что касается шроту, он тоже собирается, высушивается и складывается в стеклянную баночку, без какого-то лекарского засоба, который опечатывается, заклеивается и опечатывается. Тот, кто выявит, достать оттуда дробину без нарушения печати и целостности, это не представляет его. Примітно, що саме про такий порядок говорив і інший судово-медичний експерт. От тільки чомусь до слідчого жодних посудин із печатками не дійшло, нагадав Руслан Лазоренко. Відтак, сумніви щодо походження кулі, яку слідство презентувало як доказ у вбивстві Олега Бабаєва, тільки посилились. До питань, з чого стріляли, чим стріляли, куди поділися сліди біологічних матеріалів і звідки на боєприпасі з'явилася тирса, доповнилося іще одне питання. То як же все-таки зберігали та передавали реально вилучену кулю? Сьогодні судово-медичний експерт зазначив про те, що шроти, які були вилучені з тіла померлого, вони були поміщені в стекляну посудину, яка була опечатана і скріплена печаткою установи. При цьому експерт зазначив, що без пошкодження цієї стекляної посуди неможливо достати ті об'єкти, які були поміщені в стекляну посуду. Також при попередньому допиті судово-медичного експерта, судово-медичний експерт також зазначив, що всі об'єкти, які були вилучені з трупу померлого, також були поміщені в стекляну посуду. Разом з тим, в подальшому слідчий, який вилучав вказані об'єкти, зазначив, що вказані об'єкти йому були надані просто без стекляної посуди, і всі вказані об'єкти він помістив в бумажний конверт. Тобто це може свідчити про те, що докази десь гуляли?
Це... Доки дійшли до слідчого. Ну. Це повинні зробити, висновки можуть самі всі зробити, а я констатую ті факти, які були встановлені в судовому засіданні. Ну а вже у четвер у стінах Кобиляцького районного суду було досить гаряче. Тут робота із доказовою базою обернулася скандалом. Суд спочатку позбавив підзахисних можливості ознайомитися із певними матеріалами, а після обурень геть видалив із зали. Тетяна Бородін знає більше. У четвер судове засідання вже традиційно з невідомих причин розпочалося з запізненням на одну годину. Прокурор відразу прохає внести зміни до документів, які надав напередодні. Мовляв, знайшов помилку. Якщо суд дозволить, то, можливо, я власноруч зроблю виправлення в цьому узагальненні, або надам інше узагальнення вже з виправлення. Давай краще виправити, щоб потім опять не звіряли... Напередодні прокурор надав диски з інформацією від мобільних операторів про особистий номер та мобільний телефон, якими начебто користувався Олександр Крижановський. Хочемо звернути увагу, аби переглянути інформацію, що міститься на вказаному диску, знадобиться час. Адже диск містить у собі 4 папки з кількома підпапками. Ось ця величезна купа паперів, роздруківка лише з однієї підпапки. 1200 листок, це тільки одна папка з диска. Переконатися у правдивості змісту даного диску обвинувачені змоги не мали. По-перше, диск – лише копія, а по-друге, час, який виділявся на ознайомлення у СІЗО, був обмежений. Хтось когось ознайомлював, нам повідомляли, що це нам не потрібно для нашої справи. Це взагалі були проведені у нас власні слідчі розшукові дії. Чи вивчав всі ці папери прокурор, можемо лише здогадуватися. Проте суду той надав таке собі узагальнення усього того, що міститься на вказаному диску. Варто зазначити, одна з папок, з якої начебто черпав інформацію прокурор, взагалі виявилася порожньою. Це на підставі цього інформації, яка міститься на цьому диску, прокурор нам дав це узагальнення. Розписав таблички, якісь номера. Що номер, тут бачите? Ви бачите наочно, що на цьому дискові є якісь дані. Однак ми не можемо їх зараз переглянути. І в мене також виникали проблеми з його відкриттям. Я виготовив копію цього диску. Якщо не буде заперечень, я наступного судового засідання передам копію. Крім таких собі технічних помилок, документи містили суцільні неспівпадіння та фальсифікації. Прокурор посилається на ухвалу суду, проте документального підтвердження існування даної ухвали не надає. Я вважаю, їх не треба не просто повернути, а визнати, очевидно, їх недопустимим доказом, оскільки це самостійне, навіть не знаю, як це назвати, самостійне якесь імпретурування ситуації. Захисник Олександра Крижановського зачитує заяву, у якій йдеться. Жодного відношення до заявлених мобільних номерів його підзахисний не має. Я офіційно заявляю, що номер телефону мені невідомий. Ані я, ані мої близькі родичі, там, члени моєї сім'ї таким номером телефону не користувалися. Це фальсифікація зі сторони ілі слідувателі, ілі прокурора. Захисники прохають суд не долучати протоколи до матеріалів справи у зв'язку з їх очевидною недопустимістю. Помилка була в тому, що слідчий звертався до суду з клопотанням про надання тимчасового доступу, тобто звернутися до мобільного оператора і отримати інформацію по телефонним номерам певних абонентів. Дозвіл надається одному слідчому. Тобто цей слідчий, виходячи з вимог Кодексу кримінально-процесуального, і повинен був з'явитися до мобільного оператора і отримати такі дані. В нашому випадку з'являлись зовсім інші особи, їм надавалася дана інформація. Це є порушенням, є грубим порушенням, тому що стаття 165, 164 чітко вказує, хто повинен куди з'являтися. Втім, суддя очевидної недопустимості не вбачила, повернувши прокурору лише один протокол, та й то на доопрацювання. Фактично надала можливість прокурору виправити свої помилки, внести якісь корективи. Я не удивлюсь російською мовою, якщо на наступних судових засіданнях з'явиться диск, який відкриється, на якому будуть файли якісь. Далі, аби розвіяти всі сумніви та припущення щодо спірного диску, сторона захисту прохає про детальне вивчення його змісту. Втім, суддя дане клопотання відхиляє, позбавивши обвинувачених їхнього права на захист. Звісно, таке рішення суду викликало неабияке обурення. Ви не визнали, що диска навіть немає. Як провірити, у це відповідає дійсності чи ні? Обвинувачених залу судового засідання, раз не підкорити. Досліджувати докази нельзя. На суду в кіске, кому немає нічого. Та там копій ще один. Повернувшись до зали, захисники одразу ж заявили клопотання про відвід прокурорів та суду. Втім, головуюча зупинила їх на півслові та перенесла засідання на наступний тиждень.
Ну і у якості післямови. Кілька слів про те, як з'являється у засобах масової інформації недостовірні та перекручені новини. Так, сьогодні одне з інтернет-видань почало тиражувати начебто фразу Олександра Мельника, у якій бачимо пряму образу суду. Не знаємо, кому там і що почулося, але ж ось як у дійсності прозвучала перекручена журналістами фраза. Отже, наклеп бачимо явний, а те, що усі четверо чоловіків вели себе вельми емоційно, то нагадаємо, вони знаходяться у неволі вже більше 2 років. І за цей час, зокрема щодо Олександра Мельника, не знайдено жодних реальних доказів провини. Це день за днем, рухаємось далі. У мерії цього четверга спеціальна комісія знайомилася з кандидатами у присяжні та народні засідателі в Автозаводський та Крюківський суди. Нагадаємо, інститут присяжних – явище в незалежній Україні відносно нове. Участь присяжних у кримінальному правосудді країни передбачена новим кримінально-процесуальним кодексом, прийнятим 4 роки тому. Клопотати про розгляд кримінальної справи судом присяжних має право обвинувачений, якому загрожує довічне позбавлення волі. Варто зазначити, що за всі 4 роки ані в Автозаводському суді, ані в Крюківському ще не пройшло жодного суду присяжних. Та все ж законодавство вимагає, щоб місцеві ради сформували і затвердили список суддів з народу. У Кременчуці кандидатів у присяжність зібралось по мінімуму, однак компанія майбутніх вершителів людських доль виявилася доволі цікавою. Для початку варто зауважити, що список кандидатів у присяжні тримався у секреті до останнього. Оприлюднили його лише у день, коли засідала дана комісія, тобто 12 жовтня. А зважаючи на те, що до сесії міськради залишилося менше 20 днів, можна говорити про порушення законодавства. У подальшому те може стати приводом для оскарження рішень судів, у яких візьмуть участь ці без 5 хвилин присяжні засідателі, зауважила присутнім координатор проекту «Відкритий доступ». Він не був належним чином оприлюднений. Списку ми не бачили. Додаток ми сьогодні відпрацюємо. Додаток – це частина рішення. Рішення не може вважатися оприлюдненим. Ні, Олександр, прокоментуйте. Відповідно, його можна буде скасувати через суд, ну, зірвати роботу присяжних. Не може, не може. Ну. У нас рішення приймається міською радою. Це у нас іншого органу немає, як вищої сили на місцевому рівні. Якщо місцева рада затверджує, то ніякий суд по формальним признакам не відмінить це рішення. Це формальний признак. Тож, з формальними та все ж з порушеннями комісія таки взялася формувати список присяжних. Причина такого поспіху – небажання віддавати цю прерогативу області. Це список з трудом не сформулювали в такому вигляді. Якщо у вас є кандидати, залюбки всі, наоборот, скажете вам подяки. Це мінімум списку, мінімум. Ми повинні сформувати на порці около 20 осіб до кожного судді. А у нас з вами сформовані списки 10 і 11. Якщо ми сьогодні з вами не відпрацьовуємо списки, то ми безумовно кажемо, що ми не спроможні і від себе знімаємо себе, і цими списками буде займатися область. Що ж до самих кандидатів у вершителі людських доль, то компанія підібралась, можна сказати, різношерста. Є тут і викладач вишу, і заступник директора школи, і двірник благоустрою, і дитячий лікар, і директор українсько-німецької фірми, і двійко працівників «Укртатнафти», є й пенсіонери, і навіть дуже активні пенсіонери. Займалися громадянською, громадською діяльністю, суботниками. З людьми працювали. Це ти напрасно сказав. Ви якими суботниками? Які в нас були? Ось ви з сіткою, а Рідькін? Будь ласка, Ірина, присядь. Так, мій син. Ви його дуже любите. Він вас теж. Якщо основна заслуга – це організація супутників, перший вопрос, я не согласна. Я не вважаю, що це не основна заслуга. Людина обмовилась і на цю тему. Це не обмовилась. Другий вопрос. Если, насколько объективно будут приниматься решения, если, скажем, сын работает? Все понятно. А ты что, где лекаешь, чтобы кого-то судить? Это с команды, да? Сын – это сын, он працює тим, чим він працює. Ви його знаєте, будь ласка, це його діло. Я працюю зовсім у другому напрямку зовсім і працювала завжди в другому. Є у списку кандидатів у присяжні і активістка по роботі з населенням, і соцпрацівниця територіального центру Автозаводського району.
Там, где скандал был по поводу увольнения противника, да? Вы встали на место предыдущей сотрудницы, как ее фамилия была? Я затрудняюсь сказати, працюю з марта місяця, скандалу не слухаю. А з яких мотивів хочете брати участь? Діти що ростуть, руки ростуть, мало чого може. Чи хочете боротися з злочинністю і справедливо? Боротися з злочинністю. Скажіть, пожалуйста, ви владу вважаєте злочинною чи ні? Ну, це дуже, я вважаю, некоректне питання. Я по Чмельовій воздержу. Дело в тому, що я слышала багато скандальних історій по поводу її злочинення, по поводу виконання обов'язків. Я слышала, я це не утверджую, скажу, я слышала. Хорошо. Тож, як бачимо, доволі неоднозначно вимальовується компанія претендентів у служителі Кременчуцької Феміди. І з дивного, далеко не всі з цих майбутніх присяжних змогли відповісти на просте запитання. Звідки ж дізналися про набір? Ну, а ви в газеті прочитали? Да, в якій газеті ви прочитали? Я вже не пам'ятаю. Хорошо, не пам'ятаю. А скажіть, що вас заінтересувало, чому вирішили стати присяжними сьогодні? Наша країна зробила такий крок. Дуже важливо. І зараз я їй потрібен. І навіть попри те, що, як з'ясувалось, не всі претенденти за два місяці, що триває набір, спромоглися надати довідку із психоневрологічного диспансеру, а то документ із обов'язкових, все ж комісія усіх присутніх затвердила у присяжні. Останнє слово за депутатами. Дане питання стоїть першим у порядку денному жовтневої сесії. Опалювальний сезон не за горами і вже невдовзі цифри у комунальних платіжках зростуть у рази. Полегшити родинам той фінансовий тягар має субсидія. Адже, як запевняють урядовці, сім'я, яка оформила цей вид державної допомоги, платитиме за комунальні послуги не більше 15% сукупного доходу. Ми поцікавилися у фахівців, кому субсидію перерахують автоматично, а кому доведеться знову завітати до управлінь соцзахисту. Та чи змінився порядок призначення і розрахунку допомоги загалом. Про все це далі Тетяна Попруга. Величезний скачок у кількості отримувачів субсидій зафіксували саме минулої зими. Якщо на початку 2015-го у Крюківському районі таку допомогу отримували тільки близько 3,5 тисяч кременчужан, то вже станом на 1 січня 2016-го цифра зросла до 18 тисяч. Для тих, хто вже отримував субсидію і наголошую, в їх родинах не відбулося жодної зміни, тобто не відбулися зміни по кількості зареєстрованих, цим людям звертатися до управління не потрібно. Вони будуть отримувати субсидію на опалювальний період, їм буде розраховано автоматично. Якщо жодних змін немає, то навіть забачивши у поштовій скринці бланк заяви та декларації на отримання субсидій, заповнювати їх не треба, кажуть фахівці. А ось якщо склад родини змінився, наприклад, відбулося поповнення, про це слід поінформувати управління праці і соцзахисту та наново оформити заяву і декларацію. Не пощастило і мешканцям приватного сектору. Як запевняють фахівці, їм і хотіли б перерахувати субсидії автоматично. Проте не можуть, аж доки люди не навідаються до управління з довідкою про склад сім'ї. Бази даних по домогосподарствах приватного сектору в місті Кременчуці як такої немає. І тому управління житлоринбуцервіс та ТОВ «Добробит», на жаль, нам такої інформації надати не можуть. Ця інформація надається лише за умов, якщо громадянин звернувся до керуючої компанії, надав домову книгу, і на підставі цього вже видаються довідки. Нині в управлінні, хоча і немає величезних черг, проте люди таки поспішають подати необхідні документи. Чимало з кременчужан зізнаються, субсидії оформлюють тільки другий рік поспіль. Причина тому – співвідношення тарифів та доходів. Можна тисячі заплатити за 1,5 тисячі пенсії. Тисячі заплатити? Звісно, ні. В минулому році отримували, і в цьому році прийшли теж, надіємося, що будемо отримувати. А з минулого року все збільшилося, і тому ми ніяк не могли обходитися розміром своїх пенсій. З двох пенсій тяжеловато. У нас виходить там майже 2800 за газ. Кожен місяць треба було платити, якби не субсидія. Ну, второй раз вже оформляю. Нормально, без проблем поки. Як констатують спеціалісти, процес розрахунку субсидії – справа індивідуальна і змін багато. Відтепер до уваги братимуть доходи дітей, яким виповнилося 14 років. Торкнулися зміни і родин, члени яких несуть службу в армії.
Якщо родина звернулася за призначенням субсидії і в складі сім'ї знаходиться особа, яка перебуває на строковій службі, середньомісячний сукупний дохід від отриманих такою особою доходів буде визначатися на рівні половини прожиткового мінімуму. А ось непрацюючі пенсіонери відтепер можуть попрохати для розрахунку субсидії взяти тільки дохід за останній місяць, а не за увесь рік. Це вигідно тим, хто донедавна, окрім пенсії, отримував ще й зарплатню і тільки кілька останніх місяців почав жити винятково на пенсію. Надати нам інформацію про те, що вони вже не перебувають у трудових відносинах, і до розрахунку субсидії може бути враховано розмір пенсії за місяць, що передує місяцю, з якого буде призначатися субсидія. Якби не було цих змін, ми б керувалися старим порядком. Ми б брали дохід, який був у людини в минулому році, згідно даних податкової служби. Тобто, якщо це була людина працевлаштована, але була пенсіонерами, брали б і заробітну плату, і пенсію. Тим, хто субсидію оформлює вперше і самостійно не в змозі заповнити декларацію, обіцяють допомогти заповнити документи в управлінні праці і соцзахисту. Прийти до управління з паспортом, податковим номером своїм, і бажано квитанцію про оплату за комунальні послуги. Чому так? Тому що при заповненні заяви та декларації багато хто з громадян не завжди знають, який в них особовий рахунок, які послуги вони отримують. Заповнити заяву та декларацію на оформлення субсидії можна і в електронному вигляді. От тільки якщо у вас немає цифрового підпису, то все одно доведеться навідатися в управління і підписати папери. Усі подробиці щодо процедури як оформлення, так і обчислення субсидії можна дізнатися безпосередньо в Крюківському та Автозаводському управліннях праці і соцзахисту населення. Донька письменника Юрія Гурліса-Горського, автора історико-документального роману «Холодний Яр», провела у Кременчуці відкритий урок історії України. Проходив захід у стінах міського палацу культури. Була там і наша знімальна група. На сторінках історико-документального роману «Холодний Яр» Юрія Гурліса-Горського читаємо про часи Холодноярської республіки, боротьбу повстанців з німецькими окупантами, більшовиками та іншими загарбниками. Це живий приклад, як невеликі числом, але сильні духом можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. Юрій Горліс-Горський. «Холодний Яр». 25-хвилинний фільм привідкрив історію українців, які об'єдналися задля можливості самостійно вершити свою долю та долю своєї землі. Після білогвардійців невдовзі знову приходять більшовики. І вкотре Холодний Яр залишається неприступною фортецею. Загарбати цей регіон Червоній армії не сила. Холодноярська республіка проіснувала до 1922 року. Донька автора роману «Холодний Яр» до Полтавщини приїхала з Америки, аби презентувати нове, автентичне видання батькової книги та власний творчий доробок. На сцені розгорнули чорний прапор Холодного Яру. Саме під таким стягом воювали повстанці. Нагадаємо, громадський діяч, старшина армії УНР і письменник Юрій Горліс-Горський був родом з села Демидівка Полтавської області. Донька письменника Леся Лісовська зізнається, надрукувати автентичну книгу батька вирішила, бо інші передруки були або ж неповними, або ж відредагованими. Що я можу сказати про Холодний Яр? Мій батько був дуже особистий, спеціальний чоловік. А я вірю, що він прийшов із зірок спеціально, щоб допомогти Україні, щоб визволитись. Ви бачили історію «Холодний Яр»? Це жахлива історія. І я думаю, що ви не знаєте про це. А тепер ви знаєте. І ця історія зараз повторюється. Жінка говорила і про батька, і про власну родину. Ось уже 6 років в Україні живе онука Юрія Горліса-Горського. Проте з присутніми вона спілкувалася англійською за допомогою перекладача. Жінка зізнається, досі не розуміє, чому довкола так багато людей розмовляють російською. До Кременчука зі Львова приїхав і упорядник книги Богдан Горбовий. Чоловік, зокрема, розповів, такий популярний нині патріотичний вигук вітання «Слава Україні» був саме лозунгом холодноярівців. Окрім того, багато говорив і про постать автора книги. У Львові в 1934 році він опублікував свої спогади про боротьбу в Холодному Ярі. І
Потім 36-му ще раз другу частину написав. Він був вічний борець за Україну. Насамкінець зазначимо, сьогодні можемо говорити не тільки про нове видання книги «Холодний Яр». У 2016 році на честь холодноярівців та тих подій було перейменовано відразу кілька вулиць у різних містах України. Це були всі новини на цю годину. Нова інформаційна варта стартує понеділок, тож не пропустіть. Наш час не зміни, 20:40. Ну а доки насолоджуйтесь буттям у нашому місті. До зустрічі!